Продовжуємо розглядати PCI і адаптери, які покликані додати підтримку Wi-Fi 6 у стаціонарний ПК. Останні наші матеріали показали різноманітність такого роду пристроїв на прикладі рішень від Asus та TP-Link. Тепер же черга девайсу від виробника, при згадці якого ви навряд чи подумали про мережеве обладнання. Мова про компанію Gigabyte. Вітаємо на оглядовому каналі Gesit.com. Підписуйтеся! Перший її продукт, що потрапив до наших рук, це адаптер Gigabyte Aorus GC-WBA-X2400R. У магазині Telemart.ua, де є широкий асортимент різного мережевого обладнання, він зараз коштує усього 1899 гривень. Такий цінник робить його одним із найдоступніших такого роду пристроїв з виносною антеною на нашому ринку. Про інші чесноти новинки дізнаємося в процесі знайомства. А починаємо, як завжди, зі специфікації, де звертаємо увагу на підтримку трьох частотних діапазонів і Bluetooth 5.3. Яскрава коробка в тонах притаманних продукції бренду Gigabyte Aorus демонструє зовнішність адаптера та розповідає про його ключові переваги. Цікаво, що клас пристрою ніде не вказано, але зазначена максимальна швидкість передачі на рівні 2300 Мбіт на секунду, як мінімум для діапазону 6 ГГц. Додатково всередину поклали виносну антенну, внутрішній USB-кабель та посібник користувача, чого цілком достатньо для більшості сценаріїв використання пристрою. Єдине, що ще можна було б додати, це змінну тильну панель меншої висоти для встановлення у компактні системники. Цей адаптер ззовні мало чим відрізняється від інших пристроїв такого призначення. Його постаралися зробити як найкомпактнішим. Текстоліт плати з розмірами 68x68 мм навіть не виходить за межі контактів інтерфейсу PCIe X1. Радіатора і навіть отворів для його кріплення тут немає, що дозволяє з легкістю роздивитися поміщені тут компоненти. Ключовий з них встановлено у відповідний роз'єм і зафіксована гвинтом компактна плата формату M2-2230 на основі чіпу Realtek RTL8852CE. Саме він відповідає за реалізацію Wi-Fi 6 та свіженького Bluetooth 5.3. Втім, на офіційному сайті виробника є драйвера лише для 64 розрядних ОС Windows 10 та 11, що засмутить власників ПК під керуванням Linux. Для повноцінного функціонування пристрою з правого краю основної PCB розташований внутрішній порт USB 2.0. За допомогою комплектного кабелю він під'єднується до аналогічного на материнській платі. Також тут є звичайний зовнішній USB-порт того ж стандарту 2.0. На жаль, у посібнику користувача про його функціональне призначення нічого не написано. За логікою, це просто один зовнішній порт, реалізований у середині корпусу. Наскільки таке рішення потрібне і практичне, вирішувати користувачу. Традиційно для Wi-Fi адаптера передбачена пара вихідних роз'ємів для під'єднання антен. На відміну від багатьох інших пристроїв із даного цінового діапазону, карта Gigabyte обладнана симпатичною виносною антеною з кабелем довжиною 77 см. А це, в свою чергу, дозволить розташувати останню максимально близько до роутера для отримання якнайвищої якості передачі бездротового сигналу. До того ж, для цієї цілі її можна нахилити, а підставка, в свою чергу, обладнана магнітним кріпленням, що стане в пригоді при розміщенні її на металевій поверхні, наприклад, в корпусі ПК. На звороті основної плати красується напис «Team Up, Fight On», тобто «Об'єднуйтеся, боріться». Очевидно, це заохочення до кооперативного проходження онлайн-ігор. Виробник, на диво, мало згадує про швидкісні можливості адаптера. Так, відомо, що максимальні теоретичні 2400 Мбіт на секунду доступні в 6 ГГц діапазоні Wi-Fi 6E, а от можливості 2,4 та 5 ГГц ефірів не зазначаються. Зате згадується про підтримку попередніх стандартів передачі, в числі яких є все ще дуже поширені Wi-Fi 4 та Wi-Fi 5. Крім високої швидкості, перевагою цього 6 ГГц діапазону є його ширина – до 1200 МГц додаткового спектру. Недаремно це ілюструється як порівняння семисмугового автобану проти одно-двосмугових доріг. До того ж, наразі він значно менше навантажений пристроями, ніж 5 ГГц ефір.
Звісно ж, разом із Wi-Fi 6 додалася підтримка таких технологій, як UFDMA та UMIMO для ефективного використання бездротового спектру при великій кількості клієнтів, та сучасного стандарту шифрування WPA3, який підвищує рівень захисту мережі від зовнішніх атак. До того ж, піддослідний мережевий адаптер додасть у ПК підтримку однієї з найсвіжіших версій Bluetooth 5.3. Найбільш революційним був перехід з Bluetooth 4.2 до версії 5.0, який у 2 рази збільшив швидкість передачі та в 4 рази радіус дії. Зміни при переході від 5.0 до 5.3 не такі суттєві, але все ж вони є. Тож тепер з'явиться нагода більшою мірою використовувати різну бездротову периферію. Процес підключення та налаштування адаптера в деталях описаний у комплектній документації. Виробник пропонує виконати її в наступній послідовності. Перше – вимкніть ПК, вийміть з розетки шнурживлення і відкрити корпус. Вставте бездротовий адаптер у слот PCI-Express X1 і переконайтеся, що він повністю став на місце. Друге – для роботи Bluetooth підключіть один кінець USB-кабелю з комплекту до порту на карті, а інший кінець – до колодки USB на материнській платі. Третє. Для ефективної роботи Wi-Fi під'єднайте антенну та встановіть її у місце з найкращим рівнем бездротового сигналу. Ну і четверте. Увімкніть ПК, завантажте і встановіть драйвери Wi-Fi і Bluetooth із офіційного веб-сайту. Після цих 4 кроків адаптер буде готовий до використання. Переходимо до тестів, щоб переконатися у швидкісних показниках та порівняти їх з опонентами. Перший показник, який нас цікавить – сума середніх швидкостей у 2 напрямках. У карти Gigabyte вона склала 386 Мбіт на секунду, що помітно більше, ніж у інших 3 діапазонних адаптерів Asus PCI-AXE 5400 та Asus PCI-AXE 59BT. При передачі даних в одному напрямку результати рішення від Gigabyte також кращі – 284-397 Мбіт на секунду проти 235-305 у конкурентів. До слова, останні основані на чіпі MediaTek MT7922A22M, тоді як герой даного огляду – на Realtek RTL8852CE. Аут у діапазоні 5 ГГц при тестуванні передачі в обох напрямках один пристрій від Asus виявився позаду, тоді як інший вирвався уперед. Адаптер Gigabyte з показником 1253 Мбіт на секунду опинився між ними. В одному ж напрямку маємо цілком звичні 938-942 Мбіт на секунду. В 6-гігагерцовому ефірі адаптер Gigabyte з показником 1284 Мбіт на секунду в обох напрямках тепер вже у ролі відстаючого. Хоча різниця з Asus PCI-AXE 5400 невелика, а лідером знову виявився PCI-AXE 59BT. Ймовірно, свою роль відіграє радіатор, який не дає пристрою перегріватися і таким чином забезпечує стабільну високу продуктивність. Ну і, звісно ж, у 6-гігагерцовому діапазоні показники самі по собі вищі, ніж у 5-гігагерцовому, що пов'язано з помітно чистішим бездротовим ефіром. Загалом же, усі три пристрої мають близьку продуктивність. До того ж, в реальності результати більшою мірою залежатимуть від завантаженості мережі та наявних завад. Адаптер Gigabyte Aorus GC-WBA-X2400R покликаний додати підтримку Wi-Fi 6E в 3 діапазонах у будь-який ПК під керуванням 64-розрядної Windows 10 чи 11, якщо є вільний слот PCIe X1. При цьому він має ряд переваг над іншими аналогічними пристроями. Перша і найбільш помітна – це ціна. За ті ж 1899 гривень конкуренти пропонують лише дводіапазонні рішення з двома знімними антенами, а моделі з виносними елементами помітно дорожчі. У той же час новинка підтримує роботу в 3 частотних діапазонах, включно із найменш навантаженим 6-гігагерцовим, а в комплекті постачання йде виносна антена з цікавим фірмовим дизайном. Що стосується швидкості, то ця карта від Gigabyte у всіх 3 діапазонах демонструє результати на рівні з моделлю класу AX5400 без радіатора. Десь трішки ліпше, десь трішки гірше.
разом із компактними розмірами, простотою встановлення, підтримкою сучасного стандарту Bluetooth 5.3, виносною антеною та привабливим цінником, це дозволяє радити новинку для купівлі при бажанні отримати більше опцій при доволі скромній вартості. Ну що, вже зайняли чергу, щоб придбати новинку? А ми тим часом дякуємо за увагу. Підтвердити користь огляду ви можете у коментарях, натиснувши вподобайку чи порадивши наш канал друзям. Усього найкращого! Все буде Україна!